А найбільшою радістю в житті я вам скажу, що є діти. Ось так. Діти мої. І зараз ми пропонуємо всім глядачам знову ж таки повідгадувати те, що нам ті відгадки на ті запитання, які нам задають діти. Малюки. 12 Настіних дітей зараз знову ж таки в нашій рубриці. Взимку в нього народжується. Ой! Через то так само в нього більше клопоту. Ну, він приносить їжу. Бо якщо він не буде їх кормити, то вони помирають. Він їх вигулює на прогулянки, щоб вони щось теж бачили своїми очами цей світ, який є. В зоопарках там. Ну і ці, які доглядають за цими всіми тваринами, то їх кажуть. Ой! Це деяка тварина. Він весь коричневий. Він їсть зайчика. Дика тварина, їсть зайчика, весь коричневий, вигулює дітей. Я думаю, що після того, як я почав говорити про клонування свиней, то це ж квіточки маленькі. Так, їсть зайчика. Ну, хто їсть зайчика? Ведмідь? Андрій, ти чого? Вовк. Точно, подивись. Махає нам привіт, о, ранковий ведмедик. Ранковий ведмедик. Бачиш, як він, ну молодець. Привіт, ведмедик ранковий. Правильно розповідає. Все зразу зрозуміло. Наступне запитання, але не забудьте ви, телеглядачі, що третє запитання, це буде запитання саме для вас, і ми будемо чекати на вашу відповідь. Так, друге? Ну, третє, кажу, запитання буде саме для вас. Так, зараз ми готуємо їх, щоб ви всіх скликали своїх родичів. Так, знову ж таки, відгадуємо разом. У нього великий дзьоб, ну, носик. Він дуже больно кусає. Може, якась мазь є лічити. Коли він кусає, то вже появляється або на руці, або на нозі прищ. Так, ладонями прибила. Вистро літає. І він вночі кусає. Відмахувався від нього, бо він кусає. Бідна дитина, насправді, всю ніч махає, відмахується від когось, знаєш, всі замахали. Я думаю, можливо, це наш братушаня? Можливо, бо він вночі кусає, всіх приходить вночі, кусає, від нього всі відмахуються постійно, знаєш, іди звідси, так от. Да. Так, кусає, прищі, ну точно братушання, да, після нього прищі. Я ж кажу, братушання, да, це братушання. За руку, вся рука. Можна, будь ласка, фотографію братушання в студію? Братушання. Ну, для ладно, чого? Давайте серйозно, так? Ну, якщо це не тарантул, то це він літає, ну, да? Як ти, Качо, як думаєш? Тарантул літає, може, комар? Комар, точно. Комарик, а ну? Точно! Це ж комар! Але тут на бджілку схоже.